Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо знов-таки про цікавий аудіогаджет. І цього разу в нас знов відносно бюджетні навушники від компанії Tangzu, Tengzu. Назвали вони їх Fudu Verse One, і зробили вони їх у співпраці з Divinus. Тобто у комплекті тут ще якісь класні насадки мають бути. Не дуже легко все це вимовити, а також назва звучить доволі так не благозвучно для нашого вуха, але в цілому Tangzu дійсно роблять непогані модельки, в них і гарний дизайн, і гарний тюнінг звуку, тож, як завжди, я переповнений приємними очікуваннями щодо цих навушників, ну і давайте подивимося на них. Анекдот дня сьогодні такий. Кажуть, що дівчині, щоб привернути увагу на вулиці, достатньо надягти обтягуючу червону сукню. Так, наче на парубка в червоній сукні, ніхто не зверне уваги. Ну і давайте розпакуємо. Як бачите, коробка тут прям таки пафосна. Тобто не щось прям мега-супер, але за таку коробку було б не соромно навіть і в більш дорожчому сегменті. А тут в нас сегмент до 100 доларів. Взагалі я в ньому вже звик до гарних упаковок, презентацій, всього такого іншого, але тут все ж таки воно Tangzu зробили з більшим розмахом. Тож, таку подарувати комусь буде дуже прикольно теж. Ну, попереду, як бачите, такий монотонний теж принт. Позаду в нас специфікації. З цікавого тут 10-мм динамічний випромінювач, дві арматурки, менш ніж 1% спотворень, в цілому доволі низько, але зараз це вже стає більш нормою. 106 дБ чутливості, розбаланс каналів менше 1%. Оптимістично 16 Ом імпедансу, тобто в цілому 16 Ом трошки низькувато, але враховуючи те, що чутливість не дуже висока, то буде нормально. Хоча, звісно, краще було б 32, трошечки спростило б навантаження для плеєрів, але і так добре. І якийсь тут, бачите, срібний ліц, посріблений, точніше, ліц у комплекті. Тож, всередині ще одна коробочка, тут у нас таке креслення навушника, чи як назвати це, не знаю, ну, креслення об'ємне, мабуть. Тож, хто там у нас конструктори, можете мене поправити. Далі, посередині навушнички, тобто бачите, все гарно організовано. Далі в нас тут два набори насадок, один дивніше другого. Тобто перші ось ці Divinus, вони такі дуже-дуже гладенькі, цікаві. А ось Tangsankai, ну, мабуть, від самих Tangzu. І вони ще цікавіші, тому що в них такий силікон трохи липкий, але з текстурою. Тож, незвичні два набори насадок в комплектації. Що теж, як на мене, плюс. Далі безпосередньо навушники. І на них ще така пара звичайних-звичайних насадок, традиційних, які вже багато разів ми бачили. І ось такий майже гаманець в якості чохла для них. І тут кабель в нас. І також тут є окремий відділ в цьому гаманці. Тож можна його дійсно використовувати як такий собі гаманець. Самі навушники теж зроблені незвично, тож передня сторона – це метал. Бачите, цікаво виглядає. Гралися вони в першу чергу не з якимись візерунками, а з текстурами. Трикутничок і навколо нього така ось текстурка, щоб не розмивало її. А внутрішня сторона зроблена з пластику чи там епоксидної смоли, вони заявляють Resin, але знов-таки незвична. Вона трохи така шершава на дотик, майже не прозора, тобто бачите, динамічний випромінювач можна ще побачити, але не більше того. Навушники доволі компактні, мені в вуха сідають добре, але маю підозру, що комусь цей от виступ тут може не підійти, хоча тут це знов-таки, я тільки так гадаю, не впевнений, чи це правда, чи ні. Довгий звуковод, що теж треба мати на увазі при посадці. Проте він дає вищу за середню шумоізоляцію, що, як на мене, теж добре. Є ось цей виступ і є захисна сіточка, тобто все, на що можна сподіватися в гарно зроблених навушниках, тут присутнє. Взагалі, дизайн та
якість того, як вони зроблені, дуже мені подобається. Тож, начебто, да, там класичний чорний-чорний колір усіх відтінків, але різні текстури, різні там ступені прозорості і всього такого, і вже виглядає дуже незвично. Далі в нас комплектний кабель. Трошечки нагадує матеріал ізоляції гуму. Хоча сподіваюся, думаю, що це теж там щось таке, якийсь сучасний матеріал, назву якого я не знаю. Тож, в нас класичні дуже двопінові конектори. Без усіляких там виступів, западин чи ще чогось. Гарно фіксуються і тримаються. Є завушини, сам кабель доволі м'який, не найм'якший, але близький до тих, що дійсно м'які. Завдяки цьому завушини непогано гасять мікрофонний ефект. Далі в нас розгалужувач з повзунком, і після цього він йде плетеним до, у даному випадку, балансного пентакону. Але ви можете обирати, там в них два варіанти з кабелем або пентакон, або 3,5. Тобто, як бачите, зовнішня вся частина виконана прям дуже-дуже приємно. Ну і, звісно ж, поговоримо про звук. Ви знаєте, я трохи вже розбалувався, що в нас там кожна нова бюджетна моделька, ну, не знаю, зараз мене закенселять за те, що 100 баксів це не бюджетна, але все рівно я тримаю цей розподіл, в якому десь до 100 доларів це все ще бюджетні модельки. Можете зі мною посперечатися в коментарях, але це просто, скажімо, те розділення, яке я тримаю. До речі, скільки для вас бюджетні навушники? Тільки так об'єктивно оцініть, не просто там зі стелі. Тож, чергові бюджетні навушники, черговий, гарно відтюнінгований звук, чергова, ну, скажімо так, трохи незвична подача. До речі, вона тут різниця в залежності від насадок. Ось цими, як там їх звуть, Divinus, вони гладенькі такі, і вони зміщують акцент трохи в бік глибоких низьких частот, з ними трохи більше глибокого басу. Це зміщує акцент на низьких частотах і плюс робить сцену трошечки меншою. А з тими насадками, що від самих Tangzu йдуть, вони більше акценту трохи роблять на середній бас і сцени трохи більше. Але різниця в сцені, вона дуже-дуже не критична. Тож, насправді, я їх слухав більше з ось цими чорними насадками, тому що мені захотілося для подачі цих навушників трохи доданого такого глибокого басу. Тому що Tangzu вирішили зробити їх музичними. Вони не намагалися сфокусувати їх на мікроконтрасті. Тобто, з точки зору цього аспекту, вони там не для якогось критичного вислуховування, там для відокремлення інструментів там якихось. Вони для тих, хто полюбляє музикальну, аналогову подачу, таку цілісну. Але давайте про все покроково. Тож, бас уходить на гарну глибину, добре контролюється, він акцентований, акцент десь трохи більше за середній, не якийсь великий, я б їх не назвав басхедними, але бас доволі приємний, це глибоке гуркотіння присутнє, але в той самий час воно не домінує, тому не звучить якось втомлююче або дискомфортно. В цілому гарно тримають баланс, трохи бракує їм, звісно, ось цих дрібних нюансів і деталей, але попри це низькі частоти, текстури на низьких частотах рендеряться добре. Натуральні інструменти звучать доволі натурально, не максимум там натуральності, але з іншого боку ці навушники знов-таки не тулять їх вам десь прям в обличчя. Саме тому бас добре контролюється, і я вибрав доволі незвичний трек для прикладу. Тож, я думаю, що дехто зрозумів, чому він тут, але можу пояснити. Тому що взагалі ось ці інструментали Metallica, які були на їх там другому і третьому альбомі, які багато хто вважає топовим в їх розвитку, тут, звісно, Кліф Бертон відігравав дуже велику роль, і Call of Cthulhu – це також приклад того, як його бас-гітара надавала просто життя всьому треку. Тобто тут бас не якийсь там домінуючий, не відокремлений, там в Оріоні він більш помітний, а тут він просто, скажімо, додає всьому цьому
тіла, треку, живості, маси і такого іншого. І ось ці навушники дуже добре з цим пораються. Нещодавно бачив кавер на ютубі від Scream Inc. І от в них якраз басу було трохи замало в міксі. Через це трек звучав доволі незвично і не сказати, що прям приємно. А середні частоти, знов таки, музичні, роздільна здатність не максимальна, але гарна. Ну і знов таки, це не означає, що ви там втратите якісь значущі нюанси. Просто не буде концентрації на них, тут немає такого великого підйому в верхніх, в нижніх верхніх частотах і в верхніх середніх, щоб зробити їх такими більш агресивними. Вони дуже цілісні за звуком, в них гарна динаміка і передача емоцій. Також нормально вони розподіляють вагу, але не намагаються там йти в якусь моніторність. Явна сцена трохи більша за середню з цими навушниками, трохи більша, ніж трохи більша за середню з насадками, я мав на увазі, з другими насадками. Не якась велетенська, але гарно розділяються плани і взагалі немає такого ефекту, прям, щоб я сказав, що вони звучать інтимно. Прикладом буде теж гарний трек, який рідко буває в мене прикладом. Це Detroit від Red Hot Chili Peppers. Тут у нас і фірмова бас-гітара, і цікаві гітарні рифи, вокал знайомий всім. І все це звучить доволі приємно, цілісно і музично. Верхні частоти, вони комфортні. Для тих, хто не полюбляє верхні частоти, це гарна новина. Комфортні вони не в тому сенсі, що їх зовсім немає. Вони присутні, але дуже, скажімо так, помірно. Тут немає великих акцентів. Протяжність десь середня, але в цілому базові обертони вони відіграють добре. Якихось там верхніх обертонів протяжних немає, як і шаруватості. Але ось базові обертони їм вдаються добре і в той самий час не дуже агресивно. Тому, якщо ви полюбляєте комфортну подачу, це просто буде чудовий варіант. І прикладом в нас виступатиме Interstellar. Точніше, саундтрек до нього, як завжди, Mountains. Мені він подобається. Тут є ось це звук кліків. Скоріше за все, це якийсь метроном. Мені він ще нагадує краплі. І потім ось ця наростаюча мелодія. Потім вибух всього оркестру. Ну, ви це чули. Це супер ефектно. Мені подобається, звісно, тут бракує протяжності і обертонів, щоб відіграти все це на максимум, але навіть з такими базовими обертонами навушники примудряються дуже добре цей трек відіграти. Ну, окей, не дуже добре, гарно відіграти цей трек, тому що вони дуже добре завдяки своїй динаміці передають ось цю вибухову оркестрову частину. І це їх гарна сторона. З точки зору джерел, ну, їм бажано якийсь цапік, але це не обов'язково, можна і просто зі смартфоном. Суб'єктивно я б додав якийсь цапік, але не сказати, що це просто там якась крайня необхідність. Якщо казати про порівняння, що тут було недавно? 7 Hz Sonos, вони нейтральніші, вони трохи моніторніші, тобто, навіть не трохи, а помітно моніторніші, ці музичніші, трохи, знов таки, не трохи, вони тепліші. А Simgod EM6L, що я там оглядав якийсь час тому, вони, ну, менше час, ніж Sonos, щось мене заносить із обертами кудись. Simgod EM6L, вони більш акцентують низькі частоти, навіть не більше, мабуть, десь так само, але в них трохи більше ваги, ніж тут швидкості. Вони більш детальні на середніх частотах і трохи, знов таки не трохи, вони помітно більше дають верхніх частот. Прям не кардинальна різниця, але помітно, що ВЧ в них більше. Ну, не знаю, там Fio JD7, вони басові, в них більше басу, в них більше верхніх частот, вони більш такі енергійні, емоційні, просто в обличчя, тобто зовсім інша концепція. Тож, в цілому, дуже гарні навушники, особливо, якщо ви полюбляєте таку от ненапружливу, ненапружуючу подачу, це буде добрий варіант, вони і зроблені класно, звучать приємно, тож, з усіх боків гарно. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.